1 вересня – день особливий. Особливий в першу чергу для тих, хто вперше йде до школи. Тож запрошуємо до нашої шкільної родини її найменших членів. А їх сьогодні аж 118. Щира серцем душа, як пісня, тиха пристань дитячих мрій. Люба вчителько, квітко ніжна, сонця зітканий погляд твій. Слово чисте і справедливе, сіж в душі зерно росте. Зріє колосом творча нива, білим віршем талант цвіте. Вчителько рідна, ти мудрість землі, світла надія моя. Вчителько рідна, ми діти твої, ти світанкова зоря. Вчителько рідна, ми діти твої. Із дитсадком ми розпрощались, в нас канікули були. А сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли. Що тут у школі нас чекає, як то вчитись, хто б сказав. І Петько чого не знає, і Василь також не знав. Головне – комп'ютер мати і малесенький планшет. Можна в ігри буде грати і зайти в інтернет. От і ми тут підростемо, рідна школа нас зустрічає. Вчитися сюди ідемо, ширше двері відчиняй. Від сьогоднішнього дня, коли я говорю, то вона звертається, всі замовкаєте, піднімаєте очі на і на мене. Дітки, від сьогоднішнього дня будете учні 1 В. За таке знання ви станете розумними, ви зможете здійснити свою мрію, стати тим, ким ви потім захочете бути. Не пропаде.
Чашенько по снігам у сім'ясти кужушка.
вас вітаю з посвятою воднокашників. Ті побажання, які вам сказали батьки, надіюся, збудуться, вам теж побажаю. Побажаю бути не лінивими, побажаю бути старанними, терплячими, допитливими. І тоді знання підкоряться вам. Здорові та слухняні, помагайте вдома мамі, слухайтеся, як вам велів, і батьків, і вчителів. До побачення! Знову дзвоник задзвонив, кличе всіх у клас. Наші парти в три ряди зустрічають нас. Поспішаємо в клас без коливань, розкриває свій кордон нам країна знань. З вчителькою нашою по дорозі знань, так цікаво мандрувати з кошиком питань. Наша вчителька все знає, ми одна сім'я, в душі дітям засіває мудрості зерня. Що у році мені підкоряють інші всі ночі, мене виглядають від року до року, без мене рівновий не ступить ні кроку. Чи є у році миліша година, як в ніч новорічну збереться родина, а зараз зустрічайте, цей рік найновіший, він добрим словом усіх вас потішить. Я рік старий, ох і тяжко, я стомився, і сьогодні в минуле вже відійду. Хоч до співана пісня моя, задоволений я, бо рік минув не дарма, і прощатися з вами пора. Передати естафету молодшому час, зустрічайте, рік новий іде до нас. У нічний казковий час новий рік іде до вас. Я приніс вітання і найкращі побажання вашій школі, і родині, і матусі Україні. Я пішу вас привітати честі нових рік і здоров'ячка вам дам. Сонячні вітрові дні, хай будуть ваші всі рідні.
початкова школа проводжан. В день весняний свій четвертий клас. Знаю в стіни, у яких зроста. Ви прийдете не один ще раз. Буду пам'ятати кожного, посмішку хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. У дорослий йдете ви життя, попрощаєтесь з дитинством вмить. Стануть у пригоді вам знання, як дзвінок останній продзвенить. Буду пам'ятати кожного, посмішку хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.